Правий берег Запоріжжя на добу залишиться без води. Починається реконструкція ДВС номер 2. Роботи з переключення будуть проводитися з 9.00 14 серпня до 9.00 15 серпня. У цей час без водопостачання будуть Хортицький район, Осіпенківський та Бородинський мікрорайони, Верхня і Нижня Хортиця, Острів Хортиця, Великий Луг та Володимирівка. Перший етап серйозної реконструкції Дніпровської водопровідної станції номер 2 – роботи з переключення водогонів, які забезпечують водопостачання Хортицького району та правого берега. Зараз їх водопостачання йде від одного водогону. Та виникла технічна необхідність розділити цю систему на два напрямки. Щоб розпочати роботи, необхідно переключити водоводи, звільнивши від води центральний водопровід. В результаті райони на добу будуть відключені від води. Таких великих відключень, кажуть, не проводили останні 15 років. Є вже давно необхідність, і всі сучасні технології переходять на низьковольтну сторону для можливості регулювання насосів, виключення збуточного давлення, регулювання нічної і дневної часу роботи насосного обладнання. Відповідно, у нас треба розділити потоки водоводів, Хортицький мікрорайон розділити від правого берега. Зараз все питається з одного водовода, відповідно, насоси не регулюються, немає можливості, і не можемо розділити потоки. Загальна вартість проєкту реконструкції ДВС номер 2 складе близько 8 мільйонів гривень. В результаті розраховують знизити споживання електроенергії. Економія може скласти близько мільйона гривень на рік. А поки мешканців Хортицького району та правого берега просять заздалегідь запастися водою на добу.